Ну, всім привіт. І так, давненько щось ми на рибалку не виїжджали вже. Канал трохи мохом заріс. Надо його чуть-чуть промить, почистить, так сказати. Не від підписчика, а від моха. І так, друзі, вже август місяць. Давненько, дійсно, ми вже на рибалку не виїжджали. Ну, давненько це більше місяця. Та й жаруха така була, дай трохи хлопоти забути туди-сюди. В общем, так, сьогодні ми порибачимо на махову удочку і на балонську. Махова удочка 6.30, хоча там я покажу потім заявлено 7. Ну це ж китайці, юхани бабай, вони ж там. О, так що махова удочка і балонська удочка. І насадка у нас буде мастирка горохова. Що він тут у мене? О, вже зацепив. Ну, що воно дринчить. Так що зараз приглядів там таке містечко. Його треба трошки зробити. О, я зараз по Шуріку його зроблю. Та перебачимо. Да, друзі, ну, як я звичайно кажу, міста я не просто так вибираю. Я завжди во многих, більшість відео казав, що прислухуватися надо, да, прислухуватися, присматриватися, друзі, довго розказувати. В общем так, кому интересно, ви можете подивитися мої предыдущие відео і за прошлый год, і позапрошлый год, там є відео, почти в кожних відео розказую, на що треба обращати внимание, де карась, де його шукати, що треба чути, на це все треба обращати внимание. Так, все, зараз містечко забецаємо, і вперед. Протирать мох на YouTube-каналі. Так, розшивили в этих комарей, пока место робив. Розуться. В общем, место сделав. Местечко, ну, хочу сразу сказать, что это местечко ненадолго. Почему? Потому что, я и в прошлых видео рассказывал, что рыбка находится на этом месте, на каком-то рыбацком месте, до поры до времени, пока есть естественное ей питание, то есть трава. За цим камышом є клапки трави, вкусної, хорошої трави. Подробно можете подивитися відео, у мене є на YouTube-каналі відео за водоросля, які рибка любить, які не любить. В цій траві знаходяться жучки, павучки, там камашки і питательні вещества, яка рибка без цього жити не може. То, що ми прикормку кидаємо, це так, спомагательний процес. Ну, в основному треба обращати увагу на водоросля і на іменно на ті определені водоросля, які рибки нравиться. Ну, опять же, тут же зависить температура води, де та трава знаходиться. Тому що можете так рити, трава є, да, кинули, а там ну щось не то і не клює. А трава вроді хороша, значить температура води не та. І, звісно, нема отих букашок,
тому що вони входять, і карась слідком. Тобто вся цепочка зациклена в тому, що риба постійно передвигається, де її піща, естественно, живність її передвигається. І рибка слідком теж передвигається за нею. Вот. Довго розказувати, тому що опит там не одним годом, не двох десятиліттями, так сказати, воно все накаплюється, і зараз щось розказати – ні. Чому я і кажу, що в кожних відео я то, що примерно познаю, я вам з вами ділюсь. Хто там це внимание обращає, хто там не обращає. Друзі, ну я нічого так особо не скриваю, ділюсь своїми доводами, мислями, перевіряються, так воно або не так. В чому заключається інтерес рибалки? Даже не в тому, щоб набамбашить того карася, да, там, ні. Просто щоб знайти його. Найти правильну насадку, подобрати ту насадку. В общем, оце все воно інтерес. І кожна рибалка, щось ти нове, що-то нове ти познаєш, що-то нове узнаєш. Мені кажеться, як ото, знаєте, кажуть, вік учись, вік живі, вік учись. О, от воно, в принципі, рибалки так же само. Так, ось махова удочка. Ну, заявлено, звісно, тут 7.20. А так вообще 6.30. Ну китайцы, что ж ты сделаешь, китайцы? Ну ничего, это нормально. Нормально, а більше не надо. Да, вот такой стульчик нам подогнали, перцевый и все. Ну, все. Видите, как он разбирается. Все, он собран, да? Собранный стульчик. Высота его 34 сантиметра. А все как разбирается. Оп. Оп-оп-оп-оп, ася трубочки тут, вон раз, там внутрі резиночка. Ну, я розумію, що резиночка то ненадовго, то ненадовго резиночка. Ну, а нічого страшного, навіть якщо вона перегниє, там згниє. О, цей стульчик можна сюди забирати, розбирати і... Що у нас тут, друзі, луки? А, це зв'язана резинка. Запала в трубочку, на трубочку, о, все, 34 висота його, чи 32, ну знаєш, що 30 копійками, а такий стулець. Так, ось наша кашка-малашка, що в цій каші, а в цій каші, ну як бачите, є кукуруза, макуха, сечка варена, недоварена, перловка недоварена. О. І чесник. І чесничок. Як обично я беру на пів кілограма три зубка чесника втираю туди. Запашок отличний. Туди. Тебе. А, течение идет слева направо, значит надо нам кидать на опережение. Значит надо трохи туда кидать, чтобы оно выходило сюда. Рыбка будет заходить. Рыбка будет подниматься против течения справа налево. Значит, вот так. Разочек и хорош. И хорош. Так, ну а крепить будем на край маховой удочки оснасточку с поплавочком. Ось у мене бусинка и кембрик. Ну, бусинку натягую ось. У мене хорошо вона находится сюда. И кембриком сверху. Плотненько тоже натягую. И все. И никуда воно ничего не денется. От карася точно не денется. Даже от полкилограммового. Все плотно, хорошо сидит. Так, ось и наша мастирочка горохова. Ну, я ее так трошки жестковато сделал. Як мастирочку горохову зробити, я закріплю відео, ссылочку під цим відео, можете подивитися. Багато вже так підписчиків зробили,
цю мастерочку довольні. Більшинство. У кого-то з першого разу получався хліб. Кстати, у мене теж. Перший раз так виходило, передержував дуже сильно. Ну, а за 10-м разом уже закритими глазами робиш. Так. Глибина 1.5 метра у мене на поплавочку, а крючок я положив на дно. На дно положив, все. Поки половим на одну удочку, подивимося, що воно скаже. Якщо воно буде брати, хорошо буде брати, то нам одної удочки хватає. Обично мені хватало одної удочки. Вторую удочку я так з собою вожу, щоб на всякий случай. Друг, що то произойде з одної, так візьму другу. Ну, обично ловлю на одну. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп, давай. Опа. Із дерева. Інтересно, інтересно. Тиба. А ну іди сюди. І нема. От так. Поле лежачий поплавочок буде. Це воно течінням зараз натягне. І вітром трохи. Ну, минут через 15 почало клювати. Ну, уже дьоба. Ну, давай. Що ж там таке? Ложи його, ложи. Тетяна ще. Нема. Що означає, потеряв бдительність. Довго не рибачив. Ну ти диви, давай. Ух ти. О! Що це так? Плотво. Ух ти, йо-хо-хо. А воно і видно, як, що бере не карась, карась він плавненько ложе. А це дьорга поплаву постійно. Там поплавок втопився. Обривчик такий видно невеличкий. Мене склювало. Точно.
Іди сюди. О, а це карась. Карась! Наконець-то! Ух, намахав удочку, так тянеться, інтересно. Ой. Красовий лот такий, ладошечний. Воді, все пойдёть. Давай. І воно видно, що карась брав. М'ягенько такий. Положив поплавочок. Дивися, сразу бере. Оце рибне місто. Ну да, хороше місто. Ну, я кажу, це сьогодні може бути, так завтра. А потім раз і уйти відсюди. Тільки піща заканчується і звісно. Природня. І все, ушла. Тобто маса її ушла. Останеться єдиниці. Ну і що? Все. Шклювало. Навірно, да. А, ні. На удивлення. Іди сюди. Хороша ушла плотва, хороша. Почти як тарань. О, вітерок подув справа наліво проти течення. Це хорошо. Бо якщо зліва направо за течением, то буде нести, тягнуть, а так воно контролює, щоб... Ух ти! Тут треба контролювати покльовки. Плотва, покльовки, плотви! Да, іди сюди. Так воно гнеться, як будто там короб на кілограма два. Да, не скучний кльов, не скучний. Дать лежачий. Ну ладно, хай буде лежачий. З таким кльовом воно видно буде. Це вже всі побачимо ту конкретну поклювку. Вже положе. Ну, як натягнув вітер. Тільки трохи зліва подув за течением і сразу утопило. Поплавочок. От так. Все, ліска погрузилась на дно. І що таке? Твіє чи що? А ну. Ага, склювало. Так, а ну-ка давайте попробуємо. О, даже удочка сама слаживается. Слаживается. Хочу попробовать на это. На скользящий поплавок.
А длина цього спиннінга 2,10. Так. Це що, у мене тут стопорки ось на леске. І ще леска тут замотана на основну леску. Це щоб поплавок оцей не спускався. До грузика не спускався, не бився і не збивав, не перекрутився і не збивав это, насадку. Так, значить там глибина була 1,5, тут зроблю чуть більше, 1,70 десь. Дальше буду кидати. Сейчас посмотрим. Так, крючок тут у мене четверочка якраз стоїть. О. Іди сюди. Опа, плотво. Іди сюди. Ого. Ого. Оце. От це махінка. Стой. Подальше кинув. І така крупненька. Иди сюда. Да. Хороша. Давай. Це, по-моєму, карась. Мені треба було смикати, як ото припити. А ні, підійма. Іди сюди. Карась. Ну, мілкий. Ладошки немає. Отпускаємо. Хай росте побольше, щоб клював тоді побольше. Давай. Ще разочек.
Іди сюди. О, це вроді щось побольше. Да, карась. О, оце хороший. Красавець. Красиво так поплув, припадемо взагалі. Прелість. Я люблю, коли м'ягенько, м'ягенько воно ложе. О. Та я і поплавки ж сюди вибираю, такі, щоб м'ягенькі покльовочки були. А, ні, не пойде, не доброс. Опять не доброс. Кинув далеко, а вітром волною підтягнула ближе до берега. Парусність! Бляха-муха! Ай-яй-яй-яй-яй! Оце да! Забалакався. Зацепився за камиш катушкою. Леска длинна, вітер дує, натягує леску і поплук підтягує до берега. Даже 4-грамовий грузик не помагає. Ну, підняло хорошо. А що ж, леска натягнута дугою, поки цепив камиш, поки смиконув, підтягнув саму леску. Уже поздно було. Мягенька. Красивенька. Ух ти. Іди сюди. Іди сюди. Красавчик. Ладошний. Карасик. Красиво так, мягенько, та прелесть. Можна і плотви наловити, просто уменьшати глибину треба. Можна і плотви надергати. А ми вже подивимося по обстоятельствам. Ух ти, диви, клюй. Іди сюди, ти диви, як красиво. А? Мелкий попався. Іди, рости. Там, де зараз поплавок стоїть, я і махаю, і добрасую. Зараз подивлюсь, може у мене поплавок якийсь потяжелее. Та намахав удочку.
бо вітерок піднімається. Підобітин буде більше, як завжди. Треба приготуватися. На місці. Поспішив. Іди сюди. Ого, хороше щось. У нас тут гості появилися. Чувак, зараз ти запутаєшся. Кажу, запутаєшся. Все. Все. А каже, риби нема. Тепер тобі риби нема. Опа. Плотвичка. Хорошенько потянула. Сюда. Ху-ху-ху-ху-ху. Вот это карася. Ух ты, ё-моё.
там такий карось сидів. Ой-ой-ой. Не на смізінець. Ого. Хороша плотвичка. Ух ти. Ух ти. Хорошенько. Так і взяло так хорошо. Взяло, потопило, потягнуло. Конкретно. Конкретно. Все, будемо сворачуватися. Мене трохи от рибалки оторвали. В общем, давайте подивимося, що ми піймали за пару часиків. Так, що там по карасикам? Раз, два, три. Чотири карася, п'ять карасів, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. О, і плотво, така у нас десяток плотвичок. Нормально. Так, все, друзі, звісно, обідно, хотів посидіти так, подюрати, може, що-то, ну, крупненьке б, що-то попалось. Може б карась півкілограмовий, і погода вроді би так, бачите, вітра немає. Не так уже тяне, не так тяне. Ну, все, буду їхати. Рибалочка така, в принципі, ну, не дуже длінна вийшла. Ну, як єсть, все. В общем, я з вами не прощаюсь, як завжди кажу. До встречі. Рибалки вам не вистачає не чешуї, а удачі. Удачі вам в житті. Все, буду збиратися. Всім пока.